Вітер, дощі, а ще сонечко. Погоду на Закарпатті цього тижня формуватимуть різні баричні системи, тому жителям області варто бути готовими до різноманітних її проявів. На початку тижня, 25-го, тобто завтра, і 26-го вночі очікуємо дощі. Вони будуть викликані переміщенням фронтального розділу через Карпати і далі на Україну. Надалі буде вступати в силу антициклон із Середземного моря, який вже приносить з собою тепло, тому ночі маємо теплі, 8-10 градусів тепла практично по всій території, навіть у гірських районах. Всередині тижня в області пануватиме антициклон. Саме він не дозволить прийти дощам на терени області. Тож до кінця тижня опадів більше не очікують. Вдень від 11 до 20 градусів тепла. Саме такі температури протягом тижня прогнозують синоптики краю. Хіба що може аж 30-го числа є вірогідність до 60%, що може бути невеликий дощ. Із небезпечних явищ у нас в основному це тумани у гірських долинах. Можливі тумани навіть і тут, після дощу особливо, так як вже пізня осінь, то це вже тумани набирають сили. Можливі кожну ніч по гірським нашим територіям. Із цікавого, рекордно теплий жовтень синоптики Закарпаття фіксували у 2000 році. Тоді позначки термометрів досягали 29 градусів тепла.